Агенты справедливості. Аліка, що каже? Стан стабілізувався? Ясно. Галочка теж у лікарні? Все зрозуміло, я вже їду. Добрий день. Добрий. Це ж детективне агентство? Так. У мене тут така делікатна справа. Отже, мені потрібна допомога, бо... А ваша справа може почекати кілька годин? Мені терміново треба у лікарню, до колеги. Звісно, втім, це тільки мої припущення. Але я вас дуже прошу, я дам вам свою... Ви наберіть. Будь ласка, наберіть. Дякую, дякую за розуміння. Ходімо. Ну, що там? Кажуть, стан вже стабільний. Добре, я до нього. Чекай, чекай, ну, там якийсь консіліум, не можна. Все, йому гірше. Аллочка, тобі ж сказали, стан стабільний, не панікуй. Сказала, розказала. Лікарю, як він? Що там? У вашого товариша почалася преренальна форма гострої нервової недостатності. Вибачте, я не дуже розумію, що таке преренальна. Через серйозну крововтрату та різке зниження артеріального тиску у лівій нирці був порушений кровообіг. І це позначилося на функціональному стані нирки. І зараз вона практично не працює. Але на землі багато людей живуть з однією ниркою, цвітуть і пахнуть. Так-то воно... Так, але у даному випадку проблема в тому, що при відмові ушкодженої нирки збільшилося навантаження на іншу, і вона почала давати збій. До речі, інтерстиціальний набряк легень був свідченням відмови нирок. Ми зрозуміли. Яку терапію ви пропонуєте? Зараз ми, щоб трохи розвантажити здорову нирку, підключили пацієнта до апарату гемодіалізу. Але якщо найближчим часом не відбудеться відновлення тканини та не покращаться показники, може знадобитися і пересадка донорського органу. Це, звісно, крайній варіант, але треба бути готовими до всього. І, будь ласка, провідувати вашого друга поки що не треба. Я попереджу, коли будуть зміни. Добре? Дякую. Так, Юрчику, зрозуміло. Добре, бувай. Це Івченко? Є новини? Ні. Юрчик каже, що там все дуже складно з цією пересадкою. Я вчора не могла заснути, також лазила в інтернеті. За кордоном ми не потягнемо пересадку фінансово. А у Києві це можна зробити за умови, якщо хтось добровільно йде свою нирку. Там ще купа умов, ось я видрукувала деякі матеріали. Це що? Віола, сеанси білої та чорної магії. Місто Ворзель, телефони. Наталя, ну це Зазі точно не допоможе. Що це, я не розумію. Це ж відвідувачка, вона приходила вчора, а я забула про неї. Це не дивно. А Ворзель, це далеко від Києва? Десь 35 кілометрів. Я не думала, що вона здалеко так їхала. Треба подзвонити, а то якось незручно. Я так її відфутболила.
мобільний вимкнено. Може, трубку домашню візьму? Алло, а може я поговорити з Віолою? Хто я? А хто ви? Цього не може бути. Це слідчий. Він сказав, що розслідує смерть нашої відвідувачки. Тобі не почулось? Ну, хочеш, сам придзвони. Слухай, я мушу з'ясувати, що сталося. Добре, я з тобою. Ні, ти залишайся у Києві. Може, раптом ззаді знадобиться допомога, а я зателефоную тобі. Добре. Що тут сталося? Та нас сусідку сьогодні зранку знайшли на цвинтарі, мертвою. А я щоранку на роботу ходжу через той цвинтар. Свят. Аж коліна підкошується, як згадаю. А вашу сусідку Віолою звали? Та ні. Лалька Білик її звали. А Віолою почала називатися, як зайнялася цими практиками магічними. А я їй казала про зав'язуватись тою чорною магією. А вона це мені силу дає. Жарти з чорною магією добром не закінчуються. Це її нечистий порішив. А ви до Віоли на прийом приїхали? Ні. Вона хотіла зі мною поговорити. Я приватний детектив. Я Людмила Ковтун, сусідка її. А ви будете розслідувати смерть її? Не виключено. А знаєте, Валя, вона така хороша була жінка. Хоч єдина трошки. А йдемо до мене, я вас чаю напою та розкажу про неї. Добре, дякую. Дякую. Будь ласка. А Віола сама жила? Так. Одруженою вона не була, дітей не мала. Сестра єдина півроку тому померла в неї, так що нікого в неї не було, сама самісінька. А що це за практики магічні такі, якими займалась Віола? Вона ворожкою була? Взагалі-то вона називала себе екстрасенсом. Але як на мене, то займалась тим, чим бабки по селах. Привороти, відвороти, знімала поробки, ворожила. Причому добряче на цьому заробляла. А може, Віола ділилася з вами якимись підозрами чи тривогами? Може, якось відчувала загрозу? Та ні, мені вона чутко не говорила. Не розумію, навіщо тобі було їхати? Ой, ти знаєш, я в цьому порожньому офісі почав божеволіти. Різні думки в голову лізуть, а як придумати, щоб допомогти Зазі, так і не зміг. А що Віола робила на кладовищі? Кажуть, вона тут уночі займалася якимись магічними ритуалами. Ні, сюди не можна. Ми приватні детективи. Я Наталя Дзюбенко, а це Вадим Зорін. Проходьте. Справа в тім, що загибла напередодні своєї смерті, приходила до нас в офіс. І ми хотіли з'ясувати, що з нею сталося. Вона хотіла порадитись і казала про якісь підозри. Про які саме? Цього ми не знаємо. Коли вона прийшла, я поспішала, я взяла в неї візитку і пообіцяла придзвонити. Коли подзвонила? Потрапили на мене. Так. А ви причину смерті вже з'ясували? Зараз не можу вам нічого сказати. Чекаю висновку судмедексперта. Причина смерті – це зараз найважливіше. Якщо смерть Віоли була не насильницькою, нам тут нема чого робити.
Не думав, що доведеться з вами перетнутись. Я стежив за вашими деякими розслідуваннями. Ви молодці. Дайте фору поліції. Просто іноді вдало складаються обставини. А ви вже розтин провели? О, який ви шустрий. Ні. Але причину смерті вже встановив. Яким чином? Це ж елементарно. Бачите колір трупних плям? Так, бачу фіолетові плями. Отож. А на трупних плямах і на слизових оболонках повік дрібнокрапкові крововиливи. Це свідчить про механічну асфіксію. Але явних травм на тілі немає. Під нігтями невеличкі шматочки ґрунту і невеликі вкраплення сміття. Тут не треба бути Шерлоком Холмсом, щоб припустити, що вона перед смертю в агонії шкребла землю. Недавно об'явився син її покійної сестри. Він не за якусь аферу сидів, а оце вийшов з тюрми. Суд квартиру в нього конфіскував. Йому ніде було жити. То він згадав, що хату, в якій Віола наша жила, його дід з бабою по смерті порівну поділили між доньками. Він наполягав, що півхати його. І пропонував хату продати, а на виручені кошти купити дві менші. А Віола? А Віола категорично проти була, то вона все життя тут прожила. А в той вечір смерті Валентини я стояла біля дороги, доньку з роботи зустрічала. А з двору Валентини Віктор вийшов. Племінник її. А у котрій це було? Приблизно о 23-й. Я ще здивувалася, бо в хаті Валентини не світилося. Подумала, що він там робив, але значення тоді не надала. Ви знаєте, як його знайти? А він зараз з Віркою Бабич, з нашою барменшою сужительствує. А вона на сусідній вулиці живе. Які проворні. Поліція вже тут. Туди не можна. В будинку обшук. Це ви Зоріна Дзюбенко? Мені казали про вас. Значить, ви теж вийшли на племінника? Так, ми можемо з ним поговорити. Він зараз у відділку. Я їду допитати його. Його заарештовано? Затримано. До повного з'ясування обставин смерті його тітки. А які підстави? Він надсилав і смс з погрозами. Мобільний телефон Валентини Білик зник, але в мене є роздруківка її смс та дзвінків. Мушу їхати. Успіхів. Поїхала додому, Каріна там сама. А я завтра сюди повернуся і щось дізнаюсь про племінника. Добре. Божечки. Це нас сусідку сьогодні зранку знайшли на цвинтарі. Мертвою. Вона ворожка була? Загибла напередодні своєї смерті. Приходила до нас в офіс. Вона перед смертю в агонії шкребла землю. А з двору Валентини Віктор вийшов? Племінники. А у котрій це вже? Приблизно о 23-й. Він надсилав їй смс з погрозами. Ну що ще, як я і передбачав, з пересадкою органів в нашій країні, можна сказати, вибачте, звичайно, повна дупа. Що робити? Що робити? Прорвемося. Все буде добре. Я не сумніваюся. Так, розкажіть, над чим працюєте? Щось цікаве зараз? Так, дуже. Смерть ворозівської відьми на кладовищі. Ось, до речі, судмедексперт звіт прислав. Цікаво. Це вона? Так, Валентин... Смерть настала внаслідок механічної асфіксії, десь 23:30. Подряпини на шиї, слідів стискання нема. Під нігтями частки ґрунту, трави, шерсті кота, волокна полімерної плівки. Снаряддя вбивства невідомо. Цікаво, цікаво. Отже, це не задушення петлеючи руками,
не утоплення і не повішення. Обтураційна механічна асфіксія. Що? Закриття дихальних шляхів стороннім предметом. Скажіть, будь ласка, у вас є харчова плівка? Є. Так, я навіть знаю, де. Ось. Ага, добре, сиди. Цікаво. От якби я був убивцею, що б я робив? Зорін, диви, а що таке? О, що ти зробив? Що зробив? Розірвав. Розірвав, зірвав, правильно. Саме тому подряпини на шиї у дівчини, бачите? І наявність поліомерової плівки під нігтями. Суть у тому, що харчова плівка не залишає слідів стискання, але надійно перепиняє надходження повітря. Цей спосіб було описано в детективі Майкла Флінта «Пекельна пастка». Читали? Вадим. А ви давно знайомі з Віктором? Та з самого дитинства. Його бабуся з дідусем жила напроти, він приїжджав кожного літа. А коли його посадили, я почала йому писати. Так все і закрутилося. Коли він вийшов, ми почали жити разом. Зараз хочемо одружитися. Він не винен. А чому ви так впевнені? Наскільки я знаю, його тітку вбили з 23:30 до півночі. Він в той час був вдома. Але слідчий мені не вірить. Вважає, що я зацікавлена особа. Що ж це за правосуддя таке? Якщо він один раз відсидів, то йому до кінця життя треба платити за ці помилки? Ну, ми розберемось. Ви не будете проти, якщо ми будинок оглянемо? Звісно, але ви навряд чи щось знайдете. Поліція тут вчора все шкереберсь перевернула. Ми спробуємо. Добре, тільки давайте до другої, бо мені на роботу бар відкривати. Що ж, тоді почнемо. Вадиме, дивись. Як думаєш, чи він? Віра! Це ваш телефон? Ні, я його ніколи не бачила. Валька, я тобі останній раз про хату кажу по-хорошому. Не схочеш розполовинити, не кажи, що не попереджав. Це телефон убитий і смс, який відправляв їй Віктор. Звідки тут Валькин телефон? Поліція ж вчора все обнишпарила. Тут нічого не було. І мені цікаво, звідки він взявся. Є пакет? Так, є. Що будемо робити з телефоном? З одного боку, це доказ проти Віктора, а з іншого боку... А з іншого боку, телефон лежав на видному місці. Поліція не могла його не помітити, отже його хтось підкинув. І зробив це справжній вбивця, коли зрозумів, що проти Віктора бракує доказів. Треба було б його в поліцію віддати. Так, але для початку я хотів би показати цей телефон Івченку. Добре. Тоді я залишусь тут, гляну місце вбивства, тут недалеко. Добре. Наталю. Зачекай. Кладовище, ти пам'ятаєш це місце, де знайшли тіло? Так. На могилі біля тіла не було відкритої землі. Звідки земля взялася під нігтями жертви? Ти хочеш сказати, що Віолу вбили у іншому місці? Так, а тіло перенесли на могилу. І замітували якийсь обряд. Тоді ти вези телефон Івченкові, а я поговорю зі сторожем кладовища. Добре. О 9-й вечора я закрив ворота і пішов додому. Все було спокійно.
А перед тим, як піти додому, ви не помітили? Нічого підозрілого? Ну, можливо, хтось незнайомий вештався? Ні, ви знаєте, це було нормально. От тільки на наступний день до мене підходила родина Собків. Жалілися, що хтось стовкся на могилі їхньої дочки. Батьки вже прибрали. Але я сам бачив, тут все було натоптано, вінки розкидані. А я бачу на фото зовсім молода дівчина. Юля Собко померла місяць тому. Такий жах, зовсім юна. А що сталося? Самогубство. Але я вам скажу, що на небі все бачать. Інакше як пояснити те, що кара небесна настигла цю Віолу? А до чого тут вона? Деталей не знаю, але люди кажуть, що ця відьма наворожила Юлі якісь страшні біди, що та з перепугу коротила собі віку. Вадим, привіт. А ти можеш набрати судмедексперта, який проводив експертизу по Віолі? Можливо, я знайшла місце злочину. Треба, щоб він порівняв проби ґрунту із землею з-під нігтів убитої. Добре, я відвезу йому проби. Юрчик? Юрчик з телефоном. Відбитків немає, телефон протерли. Ні, більше нічого не каже. Я не кажу, бо коли я працюю, я роблю це мовчки. А чула? Ми говоримо, а він працює. Добре, добре, передам. Давай, буду тримати тебе у курсі. Вітання тобі від Наталі. А від кого? Від Наталі. Від Наталі. Ну і скажи, як у вас амурні справи? О, які там справи? Розриваюсь між розслідуваннями лікарні. Ще й Каріна. Каріна. Ні, ну дивись, Заза одужає, а Каріна, думаю, сама рада, що у вас з Наталею так щось є. Тобто, на телефоні є диктофон, з нього видалили аудіозапис. Запис було зроблено о 23:30 в ніч вбивства вашої ворожки. Зараз спробую відновити. Ну дай каву чи що. Думаєте, самогубство Юлії Собко і смерть Валентини якось пов'язані? Є така ймовірність. То як померла Юля? Знаєте, я давно працюю слідчим, усякого надивився, але такого ще не бачив. Це телефон померлої. Прочитайте останній смс. Я не можу бути з тобою, не можу народити цю дитину. Я зробила свій вибір. Не варто плодити бідність. Я так розумію, це замість прощальної записки. Що скажеш? А що казати? Все очевидно. Вона намотала один кінець поясу собі на шию, інший на маховик, натиснула на педаль. І пояс затягнув. Отже, самогубство. То Юля була вагітна? Так. А кому вона надіслала смс? Своєму хлопцеві. Він місцевий, Ілля Ковтун, отримав повідомлення і помчав до неї, але запізнився. Він викликав поліцію. Вона була вдома сама? Так, а батьки кудись з молодшими дітьми поїхали. Угу. А що за родина у Юлі? Крім Юлі, у родині двоє молодших дітей. Батько п'є, постійної роботи немає, перебувається від заробітку до заробітку. Мати працює на хлібзаводі. Родина ледве зводить кінці з кінцями. А тут ще ця вагітність. От Юля і злякалася наслідків. Все є. Ну, що там? Слухай. Так, я свою частину угоди виконала. Але про смерть мови не було. Юля мала зробити аборт, а не померти. Давай гроші, інакше я все розповім.
Це все? А що ти хотів? Оце скоро 40 днів буде по Юлі. Але я ніяк не звикну. Вранці прокидаюся, перша думка. Юлю треба будити до школи. Тома, ну не розкисай, нам є заради кого жити. Якби ти менше пив, то може і наша Юля жива була. Та ви не стійте, присядьте. Що ви хотіли спитати? Ви знали про вагітність дочки? Ні. Це нам слідчий сказав аж після експертизи. Не розумію, чому вона боялася народити. Я сама її в 17 народила. Ми, звісно, не були заможними, але з голоду не померли би. А де ви були, коли не стало Юлі? Ми з Іваном та малими поїхали в Черкаську область. Там у селі хата батьківська пустує, тож я хотіла трохи прибрати, аби продати. А з хлопцем Юлі ви були знайомі? У нас на кутку усі одне одного знають. Але я й гадки не мала, що між ними щось серйозне. Юля приходила пізно, але вона казала, що з подружками уроки робила. А я казав тобі, не можна їй дозволяти ходити десь серед ночі. Та мовчи вже! Знаю, що я мало нею займалася. Але хто ж знав? Вона завжди така життєрадісна була. То про що я говорила? А Ілля, він приходив до нас після похорону. Плакав. Мені здається, що він любив нашу донечку. А чому Юля ходила до ворожки? Не знаю. До неї багато хто ходив. Однокласниці Юлі були у тої Віоли. Знаєте, як у то молоді дівчата? Всі хочуть бачити свою долю. От і побачила. Скажіть, а вона засмучена була після відвіду ворожки? Що вона казала? Вона не була засмучена, а швидше розлючена. Вона казала, що такої маячні зроду не чула. Але, мабуть, потім щось змінилось, якщо вона таке вчинила. А ви думаєте, вона вчинила самогубство через те, що їй наговорила Віола? Чекайте, ви на що натякаєте? Думаєте, це ми помстились за доньку? Агенти справедливості. Смерть ворозівської відьми. Загибла напередодні своєї смерті, приходила до нас в офіс. А з двору Валентини Віктор вийшов? Племінників. А у котрі це було? Приблизно о 23-й. Він не винен. Юля Собко померла місяць тому. Ця відьма наворожила Юлі якісь страшні біди. Думаєте, самогубство Юлії Собко і смерть Валентини якось пов'язані? То Юля була вагітна? Так. Думаєте, це ми помстили за доньку? Я ні на що не натякаю, я розмірковую. А ім'я вбивці ми і так скоро знатимемо. Виявляється, що Віола зробила запис передсмертної розмови з убивцею. І в цій розмові йшлося і про вашу Юлю. Злочинець витер запис, але мої колеги відновили його, і завтра ми віднесемо його у поліцію. Віола що, у цій розмові називає свого вбивцю на ім'я? Якість запису погана, але у поліції є фахівці, які розберуться. Дзвонила Наталя.
Ну? Є результат аналізу зразків ґрунту з могили. І він збігається з ґрунтом, який знайшли під нігтями вбитої. Схоже, Віолу вбили на могилі дівчини, яку вона довела до самогубства. Слухай, я б перевірив би рідних цієї самогубці. Можливо, хтось символічно призначив зустріч ворожці біля могили її жертви. Ну, а чим, по-твоєму, зараз Наталя займається? Дякую. Будь ласка. Тоді ж не моя зміна була, але колега пригадує, що батько Юлі сидів у барі до півночі, його звідси забрала дружина. Угу. Тобто алібі у них вог. Не 100%. Бо мій колега під кінець зміни трохи закладає. Угу. Як думаєте, Вітю скоро випустять? А будемо сподіватися, що скоро. Привіт, я приїхав. Привіт, запис привіз? Який запис? Ну як який? Той, що ми завтра маємо віднести в поліцію. А. У телефоні Віоли, який ми знайшли у вашому гаражі, був аудіозапис, на якому вона розмовляє з вбивцею, називає його ім'я. Якість погана, але у поліції є технічні служби, вони розберуться. Так, цей запис я привіз. Він, до речі, зараз в машині, в бардачку. То ви тут до ранку лишаєтесь? Угу. Можете в мене переночувати, щоб за готель не платити? Я працюю допізна, заважати вам не буду. Де живу, знаєте. Приходьте, дійсно. Дякуємо за запрошення. А ви не підкажете, де живе Ілля Ковтун? Ковтун? Mm-hmm. Та через дві хати від Віоли. Через дві хати? Тепер мені зрозуміло, чому знайоме прізвище Ковтун. Це син Людмили, з якою я розмовляла. Цікаво. Ви знаєте, що Юля наклала на себе руки після того, як побувала у Віоли? Так я Юлю то зовсім не знала. Мені Ілля про неї нічого не говорив. А про те, що вони зустрічалися, я взагалі дізналася, аж коли Ілля почорнів весь від горя. А він що, так переживає? Ну, звісно. Ну, але знаєте, як то кажуть, час мене і все забудеться. Він школу закінчує цього року. Йому про вступ треба подумати. Він, знаєте, хлопець хороший, розумний. А де він зараз? Та в кімнаті. А ви не будете проти, якщо ми з ним поговоримо? Та ні, хто ж вам заборонить. Єдине, я вас попрошу, йому щодо Юлі ще болить дуже. Можна? Ілля, ти не проти, якщо ми поставимо тобі декілька запитань? Так, звісно. Скажи, ти часто спілкувався з Віолою? Як з усіма сусідами, але після Юліної смерті я з нею не говорив. А Юля розповідала, що Віола наворожила їй? Ні, Юля була дуже сердита і не схотіла про це говорити. Я наполягав, але вона так і не сказала. Юля була засмучена? Тоді мені здалося, що ні, швидше зла. Але зараз я розумію, що вона сприйняла передбачення Віоли всерйоз. Просто виду не подала. А чому ви питаєте? «Пекельна пастка» Майкл Флінт. Читав? Так. Тоді ти добре знаєш, як убили Віолу. Ви про що? Про удушення поліетиленом, як спосіб вбивства. Де ти був, коли убили сусідку? Вдома він був. Гаразд. Ми просто хотіли сказати, що знайшли телефон Віоли і відновили у ньому один цікавий аудіозапис. Скоріш за все, це запис розмови Віоли з її вбивцею. А тобі нічого не нагадує фраза «не варто плодити бідність»? Це Юля мені написала в передсмертному смс. Тоді чому Віола перед смертю сказала саме цю фразу? Не знаю, може, її совість мучила.
А хіба Віола знала, що Юля написала тобі в СМС? Напевно, ні. А тобі не здається дивним, що Віола перед смертю розмовляла зі своїм убивцею про Юлю? Досить. Уже пізно. Зачекайте, ви зрозуміли із того запису, про що і з ким говорила Віола перед смертю? Так, ну все. Більше ніяких розмов. Ти уроки зробив? Добре, ми зупинились у Віри Бабич. Захочеш поговорити, приходь, послухаєш запис. Наталка, ти взяла телефон Віоли? Чи у Києві залишила? Так, взяла. У машині бардачку залишила. Чудово. Прошу. Я думаю, що Віола відчувала, що їй загрожує небезпека, тому і прийшла до нас порадитись. У тих, хто мав мотив для помсти, батьки Юлі, хлопець, і 100% алібі немає. А Віктор, племінник, міг убити з корисливою метою. В принципі, поліція могла їй не помітити той телефон. Я сподіваюся, що скоро ми дізнаємося справжнє ім'я вбивця. Ну що, ти зі мною чи дочекаєшся розв'язки у теплі? Вон, чудове місце для засідки. Ходімо. Знаєш, я починаю згадувати твої слова про тепле приміщення. Може, будемо чатувати по черзі? Я зараз, наприклад, піду погрійся, а за годину тебе зміню. Ні. Чому ні? Дивись. Кажи, що робив біля машини? Тобі потрібен був запис. Для чого? Я хотів послухати. Хотів знати, що сталося з моєю Юлею. Відбило? Що ви шукали, братечку? Запис? Мамо, що ти тут робиш? Зараз з'ясуємо. Ходімо. Ну що ж, ми очікували, що біля машини буде вбивця. Вбивця? Так, ми були впевнені, що вбивця захоче забрати доказ, який його викриває. І от ви обидва тут. Що скажете? Ілля, мама знала про твої стосунки з Юлею? Звичайно, я їх знайомив. Стривайте. Людмила, ви казали, що про Юлю дізналися після її смерті. Та ні, ви щось наплутали. Мама, чому ти мовчиш? Ілля, ти сказав мамі, що Юля вагітна? Так. Якою ж ваша була реакція? А якою могла бути моя реакція? Який з нього батько? Він хімію підтягнути не може. Ясна річ, я сказала, що ні про яку дитину мови бути не може. Але ми з Юлею все одно вирішили народжувати. Чому ж вона вчинила самогубство? Я не знаю. Мабуть, та відьма наговорила Юлі якоїсь гидоти. Ну що ж, давайте послухаємо. Так, я свою частину угоди виконала, але про смерть мови не було. Юля мала зробити аборт, а не померти. Давай гроші, інакше я все розповім. Не варто плодити бій. Хто з вас двох хотів, аби Юля зробила аборт? Мамо. Що? Ну так, я приходила до Віоли. Я просила, щоб та залякала Юлю, коли та прийде. Напророчила нещастя. Слухайте, це що, злочин? Бажати щастя своєму синові? Ні, це не злочин. Вона ж виконала ваше прохання. Вона ж підкреслила, що зробила усе, як домовлялися. Ну, і що?
Я до чого? Я от про що подумав. Чому Юля вибрала собі таку болісну смерть? Дівчата-самогубці п'ють снодійне або вини собі ріжуть. А що, як Юлю вбили? А Віола про це здогадалася. Ілля, коли ти отримав смс-ку від Юлі, де була тоді мама? Я була вдома. Так, Ілля, скажи їм, і хай припиниться цей цирк. Ідемо додому, я вже наслухалась тої маячні. Тебе не було вдома. Я шукав тебе, але тебе ніде не було. Я помчався до Юлі, викликав поліцію, і тільки тоді ти з'явилася. Як ти взагалі дізналася про смерть Юлі, якщо я тобі про це не говорив? Всі про це говорили. Хто всі? Була ніч. Людмила, вам краще у всьому зізнатися. Ми все одно з доказами підемо у поліцію. Вам не викрутитися. Так. Я до неї приходила. Віола сказала, що і слова на Юлю не подіяли. Я лише хотіла переконати Юлю не руйнувати життя Іллі. Якщо ви прийшли поговорити про дитину, то я вже все вирішила. Я буду народжувати і більше не хочу обговорювати це. Ти вирішила. Ти про Іллю подумала? Йому треба вчитись. Йому треба здобути освіту і збудувати кар'єру. А ти зі своїм вишкриком тільки зруйнуєш йому життя і будеш заважати. Собі зіпсувала життя, хочу йому зіпсувати? Не варто плодити бідність. Я не хочу більше це слухати. Це наше життя, і тільки я та Ілля маємо право вирішувати, як нам жити. До побачення. Шльондрі було б байдуже до долі мого сина. Мені не байдуже. Ви обставили все як самогубство, написали прощальний смс. Вам усі повірили. Навіть ваш син. Окрім Віоли, вона вас шантажувала? Намагалася. Ви побоялися залишати тіло біля могили Юлі, тому перетягли тіло ворожки до іншої могили. І все обставили так, начебто Віола проводила там ритуали. Ну, я проспав. Так що буду після обіду, добре? Давай. Хороша відмазка, Зорі. А ти яку плануєш віддати нирку, ліву чи праву? Ту, яка підійде за результатами аналізів. Ти думаєш, що у вас із Зазою донорська сумісність. Ви зовсім різні. Ти теж з ним не брат-близнюк. Сестра. Сестра. Давно тут стоїш? Ой, давно, братику, давно. А на ультразвук тут ще більша черга. Чудово. І навіщо здавати аналізи на голодний шлунок? Я так їсти хочу. Так, Зорін, як для людини, яка збирається благородно віддати нирку другові, ти забагато не їш? Не зуди. Що там? Все нормально?